Радіо Лада. Радіо Лада. Особливо молимося за наших діточок, які пішли в школу. Пішли в ту школу, общу школу, в яку діти олігархів не йдуть. По тій програмі не учаться. То ті, котрі приймали ту програму, їхні діти учаться в спецшколах за границю, в Лондоні, у Нью-Йорку. А наші діти йдуть вчити програму, яка науково не підтверджена, що вона добра. Но вона гарантовано забирає в наших дітей дитинство. Наші діти не мають час гратися, піти до бабки, а мучаться навіть в суботу, у неділю продовжують зубрити огромно великий матеріал. Но в результаті діти простих людей ту програму збирують, по крайній мірі, частина їх, а діти багачів остаються до кінця життя недоосвіченими. Подивіться на дітей багатих людей, які-то діти недовиховані, і недовоспитані, і недовчені. От чому кажемо: Господи, які б не були тяжкі програми, поможи нашим дітям ті програми освоїти. А котрим діткам тяжко, най хоча пробують, бо за труди уже можуть оцінку класти. Да, не потягнув хтось програму, але він старався, значить учитель мав би врахувати. Радіо Лада. Радіо Лада. Молім Бога за батьків, котрі наших діточок направляють в школу. Ведь ці батьки, деколи при бідних зарплатах, діточок направляють у школу. Ми дивимося деколи по інтернету діточок американських, англійських, французьких. Мені це видить так. Наші діти май красні, май файно одіті. Школи, коли проводять лінійки, так красно. Господи, поможи нашим батькам таким бути, щоб вони способні були заробити, щоб діточок держати і допомагати учитися. Радіо Лада. Радіо Лада. Но молимося за вчителів, за те, щоб Бог дав їм відповідальність, щоб вони добротно вчили наших дітей, щоб не нав'язували дітям якісь чужі релігії, що часто буває, що вчителька дістане якусь взятку та в клас приведе сектанта. Такого не сміє бути. Батьки мають зорко слідкувати за школою. Щось не так, швидко туди і навести порядок. Важно, щоб молитися нині іще за одних учителів. Ми деколи їх опускаємо з виду, а вони для мене, навірно, найголовні. Дідо і баба нині найголовні вчителі. Що наші діти увиділи в дідика і бабки, запам'ятають на все життя. Бабка казали, нянько казали. Це чудо воспитання сімейного. Чому діти, коли мають повноцінне сімейне воспитання, вони не ущербні, вони більш розвиті, бо вони бачили любов дідика і бабку, любов мамки і отця, вони бачили сім'ю. Радіо Лада. Радіо Лада. Сьогодні також молимося: Боже, поможи нам, щоб наш голос і наш слух був способний з одного боку голосом славословити Бога, а вухом чути волю Божу. Бо і звістували між нами, даючи інформацію нам про Христа Ісуса, що Христос є Син Божий Месія, і призвавши нас до віри, є Дух Святий. Тому люба наша молитва, утрення, вечерня, молебні, літургії починаються, як і наша літургія, з молитви Святому Духу. Царю Небесний, утешителю душі істини, і же везді, котрий всюду присутствуючий і все наповняючий. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від всякої скверни, від лишньої інформації, від лишніх напічканих всеосвітніх ідей і лжедумок. Поможи нам держатися Христової євангельської істини і туй на землі бути дітьми Божіїми, способними чути голос Божий, призов Божий, і прийшовши на літургію бути в числі ізбраних, а у вічності іменно в стані ізбраності і бути наслідником Царства Божого. Ви слухаєте Радіо Лада,
у передачі «Чому єдні люди не чують призов Божий, а вать ігнорують його уперто, і які от того у життю чоловіка наслідки?» Радіо Лада. Радіо Лада.